Ми розуміємо, що відбувалося в засобах масової інформації в Російській Федерації, але і ось є позиція пана Кулеби. Все-таки ось ця історія, чи дійсно м'яко так відповів пан Кулеба, чи, можливо, жорсткіше потрібно було реагувати? Ви знаєте, мені здається, в цій дискусії від реакції чи української сторони, чи російської сторони не зміниться внутрішня риторика і не зміниться, допустимо, публікації в ЗМІ. Ну, тобто, від того, що Кулеба, допустимо, на підвищених тонах, так, за кращими рекомендаціями Арахамії, спілкувався б заочно, допустимо, з Лавровим, я не думаю, що російська пропагандистська машина чи російські ліберальні ЗМІ, якщо вони там ще залишилися, подали його точку зору як істину. І від цього змінилося б сприйняття реальності чи сприйняття ситуації росіянам. От маю глибокі сумніви, да, з даного приводу. Те ж саме стосується і України. Окремі ЗМІ можуть подавати думку Лаврова як таку, що для них чи їх власників здається істинною. Але це абсолютно не означає, що цю точку зору поділяє більшість українців. Тому от в питаннях, коли ми говоримо в питаннях історії чи її, скажімо так, спробою доведення певного еталону, ну, дійти консенсусу чи порозуміння між країнами неможливо, особливо між країнами, які знаходяться в конфлікті. Ну, складно уявити, що десь колись в оглядній перспективі там 50 років якийсь представник Російської Федерації, якийсь представник України сядуть і скажуть: слухай, давай ми державні свята узгодимо. От оце твоє, ну, як от Росії, а це українське. І от вони приймуть цю позицію. Ну, тому що кожна сторона, кожна країна, вона відображає той зріз історії, який стосується подій, які мали місце на території, яку вона сьогодні асоціює як свою, суверенну. Хоча території теж змінювались. Да, і залежність лише від періодики, яку ми оцінюємо. Якщо відмотати історію, допустимо, там не на 2000 років назад, а ще на 3000 років назад, то, в принципі, тут складно взагалі говорити про існування України чи Росії. Да? Тому, насправді, це питання спроби підкорити історію політичним реаліям сьогодення, вони завжди націлюються на конфлікт. Завжди. І так буде продовжуватися. Якщо, ну, звичайно, наприклад, Росія там не переконає в своєму баченні історію України, а Україна Росію, Оце важливо, кого переконає. До чого я веду? До того, а на кого тоді спрямовані ці меседжі? Тому що вони постають і постають. Російський меседж Лаврова, він адресований перше, внутрішня аудиторія, безперечно. Це безапеляційно і безумовно. Водночас, той наратив, який вони системно просувають, в тому числі на Заході, і стаття Путіна, яка стосувалась України і написана була українською, вона ж теж завершилася словами, про які стосувалися спільного минулого народів України і Росії. Але ціль була зовсім інша. Це доведення Заходу історичного права Російської Федерації визначати політику, яка реалізовується на території України. Ну, тобто самоствердитись в якості гегемона, чи самоствердитись в якості того, ну, того суб'єкта, на якого Україна повинна орієнтувати, чи в сферу інтересів, яких вона повинна, власне кажучи, входити, в силу історичної єдності народів. Тобто, якщо ми тут ми говоримо про те, що меседж, ну, він має все-таки два вектори руху. Один рух – це внутрішня аудиторія, другий вектор руху – це пояснення того, чому Росія має визначати нашу політику. З ним, очевидно, ні з першим, ні з другим не погоджується Україна. Протидія цьому меседжу яка? Це для внутрішньої аудиторії жодної, для російської аудиторії, ну, от абсолютно ніякої. Ми не представлені на інформаційному ринку Російської Федерації, крім тих роликів, які демонструє Скабєєва, але вона якось вибірково чомусь віддає перевагу Гордону і його дружині. І, ну, іноді вмикають якихось окремих представників політичної еліти, які знаходяться, ну, скажімо так, які знаходяться не зовсім конструктивні позиції по відношенню до суверенних органів державної влади в Україні, чи, допустимо, тих політиків, які знаходяться під домашнім арештом. Але якщо, ну, в Україні, не знаю, чому так вони вибірково демонструють лише окремих політиків, але це в тому числі і це історія пропагандистської машини, і тих людей, кого вони вибирають, вони не будуть відстоювати позицію, яку озвучує Кулеба. Це теж треба розуміти. Вони повинні дудіти, трубіти, там плюс-мінус одну дудку. Ну, крім Гордона, Гордон, він має властивість бути дуже принциповим, іноді принциповим. Його принциповість проявляється в доволі компліментарному інтерв'ю, яке він бере у Лукашенка, а потім його принциповість через деякий час змінює трошки дискурс довкола Лукашенка. Ну, але така робота журналіста і людини, яка теж має якимось чином існувати в інформаційному просторі. Але те, що стосується Заходу, це абсолютно чітке. Ну, тобто іншого вектора, не внутрішньо російського. А те, що стосується країн Заходу,
то це абсолютно чітке вироблення, розуміння і донесення своєї української позиції в баченнях історії, в баченні історичного спадку, в баченні історичних подій, які стосуються України. І, ну, скажімо так, ця чіткість повинна бути послідовною. Ми не повинні її переглядати в силу там певної політичної кон'юнктури, тому що вона включає в себе і відносини з Угорщиною. Вона повинна включати в себе відносини із Польщею, які доволі складні з історичної точки зору. І ні поляки, ні угорці, як їм здається, в силу там історичної їхнього, ну, бо вони так само мають підстави, як і Російська Федерація, говорити про те, що чекайте, частина території, яка сьогодні називається Україною, колись знаходилась в складі наших історичних предків, чи Речі Посполитої, чи Великої Австро-Угорської імперії. Да? І, можливо, це може в них хибно сформувати думку, що в силу слабкості суб'єкта, просто іншими методами, ніж Російська Федерація, вони можуть відновити для себе історичну справедливість. І тут ми повинні проявляти чіткість. Це, розумієте, декілька місяців тому з'явився спільний матеріал. Да, це Бігус, по-моєму, ну, чи один із громадських організацій на YouTube-каналі був спільний матеріал журналістів з декількох країн про те, як Угорщина фінансує, ну, етнічних угорців не лише на території України, але, допустимо, здається, про Чехію мова йшла. І для чого вони це роблять? І ще на території країни. Країни, так. Для чого вони це роблять? Ну, для чого відбувається це фінансування? Вони роблять це заради стійкості країни. Тої, в якій проживають, як їм здається, етнічні угорці, які насправді є громадянами цієї країни. Чи вони переслідують якісь свої цілі? Це питання не нашої з вами дискусії, це питання чітко правоохоронних органів, які повинні проаналізувати, провести діяльність, пов'язану з виявленням цілей, на які направлена ця діяльність, скільки вона триває, яким чином фінансується, підготувати доповідь президенту. І президент на офіційній зустрічі, чи, скажімо так, за закритими дверима, проартикулювати лідеру країни, що я перепрошую, які б ми добросусідські не мали з вами відносини. Але ось конкретний але факт. Оці моменти, ви пробачте, як би ви потім їх не називали наступом на громадських активістів, чи наступом на якісь меншини за певним критерієм, але їх не буде в країні, і ми в законний шлях це будемо яким, ну, обмежувати і присікати. Чи відбувається це в Україні? Мені здається, ні, насправді. Тобто ми можемо вербалізовувати позиції в інтерв'ю, як це робить Кулеба, на що? Ви не присвоїте наш борщ ніколи. Ну, от сказав, не присвоїли. А в конкретних діях правоохоронців це якимось чином проявилось? А я б тут, Андрію, даруйте, хотів би згадати промову президента до 30-ї річниці Незалежності. Багато про історію згадував. Ну, тут нібито якби на поверхні зрозуміло, 30-та річниця Незалежності, певний екскурс в історію. Але, знову ж таки, йдеться про ну, нове святкування, День Державності, один момент. Так само говорив і про повернення українських цінностей, артефактів, я так розумію, так, і йшлося навіть, ну, наскільки правильно я пам'ятаю, навіть тих поховань, які є за кордоном, щоб в Україну. Ну, тобто, це можна говорити, що це переросте потім в практичні якісь дії? Тому що ось дискусії були довкола створення пантеону героїв. Ну, хто саме з героїв, це окрема дискусія, але менше з тим. Я дуже сподіваюся, що це не було, знаєте, гасло заради красивого слівця під конкретну дату, яка стосується 30-річчя. Якщо президент, я тут його не засуджую, не схвалюю, але він визначив, що одним із завдань діяльності, допустимо, Міністерства культури, ну, чи якось інше відомство, яке займається формуванням, в тому числі, історичного спадку України, да, тому що є питання музейних фондів, є питання експозицій, є питання нашої історії. Ну, от зайдіть в музей Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни, хоча, ну, це жах. Там та експозиція, яка на сьогодні має місце, вона не відповідає експозиції, яка повинна бути в країни-переможниці. В країні, яка зазнала втрат, в країні, яка по праву є переможницею в Другій світовій війні, якою є Україна. Там бідна експозиція, яка не просякнута духом того, що повинно прививатись молоді. І це відбулося в силу різних політичних процесів в країні, коли частину експозиції прибрали, тому що вона не відповідала гаслам про декомунізацію і інші речі. Ну, це, напевно, пан В'ятрович краще розкаже, ніж я не настільки копаюсь в його біографії, але я оцінюю це як споживач. Споживач культурних цінностей музею в країні, яка не десь чула про Другу світову війну, а приймала в ній безпосередню участь і є однією з найбільших потерпілих, хоча водночас є і країною переможниці. Так от цей музей не відповідає тому, що повинно виховуватись молодого покоління, яке туди приходить, саме з точки зору перемоги. Розуміння історичної пам'яті боротьби проти, ну, величезного зла,
і перемоги, і тої ціни, якої воно було, і далося. Тому якщо президент визначає, що він хоче сформувати от цей історичний бек, яким може знайомитися і турист, і громадянин України, як внутрішній турист, на чому можна виховувати покоління, не лише в школі, на підручниках з історії, чи їх окремих редакціях, які змінюються теж в силу там політичних процесів, а саме з точки зору тактильного сприйняття речей, в тому ж експозиція, вона передає зовсім інше сприйняття того, що написано на папері. Коли ти можеш до цього доторкнутися, ну не буквально, а сприйняти при хоча б візуально, чи кінострічки. От подивіться, як Сполучені Штати працюють пропагандистсько зі своєю аудиторією. Поступово, як вони підносять рівень і героїзм своїх героїв там, і солдатів в різних військових конфліктах. Це люди, які переживають особисті життєві драми, це люди, які жертвують своїми особистими інтересами, ці люди, які героїчно проливають кров за своїх побратимів. В американців здається, що їх уже там вже президент, пан Трамп, коли по-моєму, в минулому році була річниця Другої світової війни. Там в офіційному інстаграм-аккаунті Білого Дому було написано, що ми перемогли фашистську Німеччину. Без союзників, самі. Тобто американець дивиться масовий предмет культури, предмет масового споживання. І йому дійсно здається, що в цілому там інших же ж не було учасників Другої світової війни. Але вони є патріотичне виховання. Тобто про патріотичне виховання у нас теж президент говорив. Просто не під час промови, яка стосується Дня Незалежності, в одній із попередніх промов. І один із елементів патріотичного виховання – це в тому числі питання, яке стосується історії і культури. Тої, якою ти можеш ознайомитись, і держава їх підтримує. Якщо держава їх підтримує, президент буде послідовний, нехай окреме міністерство, не він безпосередньо, але окреме міністерство. Мінкульт, наприклад. Мінкульт нехай цим займається. І демонструє результати. Не ситуативно привезли Конституцію Пилипа Орлика, хоча я думаю, що президенту в першу чергу треба з нею ознайомитися, бо нас на каналі «Легіст» Богдан Олегович Бондаренко підготував відео, в якому окремі елементи Конституції Пилипа Орлика, які залишаються актуальними з точки зору конструкції для сьогоднішньої України, він озвучив, водночас продемонстрував те, наскільки, привівши документ, ти не можеш провести паралель з реальністю. Бо там, де мова йде, допустимо, про повагу до місцевого самоврядування чи вирішення в суді, яке написано трошки іншою мовою, не зовсім юридично. Але суть залишається. Це ідеї, які існували у 18 столітті, які залишаються актуальними для демократичних країн і зараз, але які водночас нехтуються в Україні. Так питання не лише в тому, щоб привести документ, а потім його кудись повернути. Його треба тут залишити. Раз. Друге, треба зрозуміти, про що ти хочеш розповідати дітям, які цей документ, чи студентам, які його вивчають, чи в школі, чи в інституті. І концепт відношення до історії, це вже зовсім інше питання, але раз ми говоримо про Мінкульт, його теж треба змінити. Я не думаю, що історія цікава в цифрах. Історія цікава в передумовах, причинах і наслідках. Абсолютно. А причини і наслідки – це питання складу учасників, соціальних шарів, економіки тих процесів. Коли ти розумієш, як це відбувалося, тоді тобі простіше вже сприймати дати. А зрозуміти дату і кількість полеглих в бою – це важливо, але це ситуативна пам'ять, яка сьогодні існує, через рік ти її забуваєш. А паралелі логіка мислення, вона зовсім інша. Тому президент не може займатися всім. Нехай доручає і запитує через рік. Я дав доручення? Дав. Давайте, будь ласка, звіт. Але цього поки що в цій країні не відбувається. Про передумови, причини і наслідки з таким